кожну літеру ціни. Дмитро Білоус. Кожну літеру ціни, бо немає їй ціни. Ось відома в давнину дудочка-сопілка. Виймеш літеру одну, і вже буде спілка. Сварка йде така, що ну. Перепалка, бійка. Зміниш літеру одну, мирна перепілка. Зміниш літеру одну у словечку бійка, і вже леле на сосну мчить звірятко білка. Більше прикладів не дам, поміркуй, придумай сам.